оно газоне на туда нужно. Вот что? Стыка. Стоишь? Все на тормоз. Круто. Круто. Тато має машину? Тато немає. А мама? Мене. Ти вчишся в місто? Вчилиш. А, ти вчилися вчишся? А на кого? Нормальна штукатура. Нормальна штукатура. І живеш так? Так. Так. А десь вже пробував щось робити? Так. Так? Важко? Так. А скільки ти років? 15. 15? А ти вже щось пробував заробляти? Тобі навіть платили за те, що? Звісно. Щось платили, я бачу вже, але важко працювати. Десь вже на будівництві працював? Пущу. Дощі? А що будували? Хату. Таку приватну? Чи якусь таку? Приватну. Приватну. І скільки дітям платять? Мені давали 500. За день? 500, да. 500 день. А скільки днів працювали? 4 тижні. 4 тижні. Що я тобі виступав? Добре, щоб отримати ці знання, професію. І стараємося так зробити, щоб ти не їхав з тобою. Купити машину нормальну і їздити на ній. І 10% розмитнення.